В усіх школах міста 30 травня школярі прощаються з навчанням. Хтось до вересня, а хтось до школи більше не повернеться, як оці нарядні хлопці та дівчата. Для них дзвінок звучить востаннє, попереду доросле життя. Це свято і радісне, і сумне. Воно знаменує прощання з улюбленими і не дуже уроками, підручниками, вчителями, друзями, школою. Як і врешті в загальноосвітніх навчальних закладах міста, на подвір'ї міської гімназії підводять підсумки вже майже пройденого навчального року. Нагороджують похвальними листами за відміни навчання, руку тисне сам міський голова. Окремо відмічають переможців олімпіад, конкурсів Малої академії наук, міських творчих та наукових змагань, рейтингів. За досягнення у зборі макулатури учні також отримують подарунки. Найбільше макулатури здали п'ятикласники – більше 1000 кілограмів. Дуже багато гімназистів було відзначено на лінійці. Навчальний рік пройшов плодотворно і нарешті настав час для відпочинку. З чим і вітали освітян та дітей. Зичу всім міцного здоров'я, творчих задумів та здійснення мрій. Сміливо, любі діти, крокуйте сторінками історії нашого Древлянського краю. Будьте гідними синами і дочками нашого Древлянського роду. Хай здійсняться ваші всі бажання, хай складеться ваше життя так, як ви на то гідні. Святом вас і успіхів! Радісно зустріли у гімназії Юрія Семеновича Туряницю, колишнього директора та вчителя цього закладу, почесного громадянина міста Коростеня. Зараз він проживає у Закарпатській області, проте на свято останнього дзвоника завітав до рідних стін. За 6 років, які є відсутні в Коростені, нема такого дня, вибачте, щоб я не згадував Коростень, гімназію. Мені важко говорити. Ви показали своїм навчанням, своєю спортивною діяльністю, інтелектуальним розвитком, різних конкурсах і так далі, що ви варті, що ви є кращі. От такого успіху вам і в житті. Спасибі колективу, спасибі батькам, що виховуєте таку прекрасну нашу зміну. Слава Україні! Прозвучали теплі слова і від міського голови Володимира Москаленка, який привітав усіх із закінченням навчального року. Я щиро вітаю, в першу чергу, випускників, тому що для них це особливе свято. Я вітаю всіх учнів, які сьогодні вже збираються на канікули. Я бажаю, щоб вони добре відпочилися, набрали сил і вернулися до нового навчального року. Ну, а відповідно нашим випускникам, які у неділю будуть святкувати випускні вечори, я хотів, щоб в них все добре склалося з майбутнім навчанням, щоб вони отримали гарні спеціальності, щоб вони гарно влаштувалися в житті, мали гарну роботу. Я хотів, щоб більше вернулися до міста Коростеня, розбудовували його, відстроювали, привносили нове, цікаве, те, що характерно для світової спільноти. У нас цікава перспектива, я думаю, що все буде добре. Тому, шановні випускники, учні, батьки, я вас щиро вітаю з цими гарними світлими святами. Хай буде добро, здоров'я і мир. Вітання звучали також від директора гімназії, педагогів, перших вчителів, батьків, учнів. Класний керівник одного з випускних класів зробила своїм учням подарунок – рушник, який вишивала ще її бабуся, йому більше 70 років. Той, хто до нього доторкнеться, той буде мати щастя і удачу у всьому житті. Тож хай цей оберіг вас оберігає, нехай вас Матір Божа береже, а Господь благословляй. Останній дзвоник, закінчення школи, за порогом альма-матер випускники залишать своє дитинство і перейдуть до наступного етапу життя. Шановні вчителі, дорогі батьки, гості та друзі, через короткий час пролунає найважливіший в нашому житті дзвінок, і ми вийдемо на фінішну пряму. А фінішем буде зовнішнє незалежне оцінювання. Ні, фінішем буде випускний вечір. Випускний вечір буде не фінішним, він буде стартом у доросле життя. І тому, прощаючись зі шкільним дитинством, ми передаємо естафету 10-класникам.
Символічно в небо одинадцятикласники відпустили свої різнокольорові кульки на знак прощання зі шкільними роками. Схвилював присутніх традиційний шкільний вальс випускників та нарешті пролунав довгоочікуваний останній дзвоник.